Тіло роз'їдали наркотичні речовини. Він дихав дим щохвилини. Молодий був на картині в страшному сні. Він згадував дні, коли на самоті. Він був на самому дні. А ти найди дорогу по житті, якою будеш ти. Тільки не зійди, не обійди. Ти найди дорогу по житті, якою будеш ти. Шов роками і сльозами заливались очі мами. Він не розумів, що це ілюзія обману. Хочучи відчути щастя, він копав собі сам яму. Кожен день через раз він вдихав отруйний газ. Я ту вени вливав, приливи сили відчував. Та це маразм для нас, його жахливий екстаз. Не раз людський контроль втрачав, на маму руку підняв. А ти найди жахливий, він навіть не переживав. Якби він знав, чим закінчиться історія, пульсація ослабилась, інтоксикація. Потрібна вакцинація, але вже було пізно. В нього ціло неміло душа, у мами боліла одного вечора. Очі сльозами залились, серце не втрималось. І зупинив.